На Тернопільщині в рамках навчальних зборів на базі військового полігону провели єдиний всеукраїнський день стрільця, аби підготувати військовозобов'язаних, що входять до складу загонів територіальної оборони. Метою цього заходу є, перше, це оповіщення даних військовослужбовців, виклик їх по згідно розпорядження для участі в даних заходах, підготовка, одиночна підготовка і підготовка на даний час військовослужбовців в складі відділень. Директор Бережанської школи-інтернату, капітан запасу Михайло Старко, також приєднався до військових навчань. Вважає, що саме ситуація в країні дала йому поштовх навчатися. Зараз ми ці знання і навики, які отримуємо, ну це в основному всі практичні навики, і злагодження, і керування, і вогнева підготовка, медична підготовка, топографія. Вони, ну хочу вірити, що вони нам не пригодяться. Дуже хочу вірити, але ми повинні бути готові до використання цих знань. Голова Тернопільської обласної державної адміністрації переконаний, що зараз важливо забезпечити не тільки обороноздатність нашої держави, але й потрібно формувати загони територіальної оборони за зразками таких країн, як Литва, Латвія, Ізраїль та Швейцарія. Від загального масового військового потенційного ресурсу може залежати безпека країни. Чим більше людей на території держави буде володіти і вміти користуватися зброєю, тим менша буде потенційна загроза агресії на нашу землю. До занять з територіальної оборони залучено три райони – Бучацький, Бережанський та Підгаєцький. Заняття проводять з теоретичної медицини, інженерної підготовки, тактики та вогневої підготовки. Ми спланували сьогодні злагодження відділення, де в складі групи всі, хто залучається на заняття, пройдуть через блокпост, через пошук і знешкодження диверсійно-розвідувальної групи противника та інші питання. Кожен громадянин повинен долучитися до цього питання по можливості, по своєму бажанню, якщо є таке, з'явитися військовий комісаріат і записатися в загон територіальної оборони для захисту суверенітету, недоторканності нашої держави і саме того району, де він проживає.